«Динамо» підпише контракт із футболістом збірної України. У лідера захисту «Динамо» Дениса Попова влітку 2026 року закінчується з киянами контракт. Однак, як зазначив ведучий Михайло Співаковський, проблеми з продовженням угоди з центральним захисником не повинно виникнути. Обидві сторони готові продовжити співпрацю. У цьому сезоні Денис Попов на клубному рівні провів 9 матчів та відзначився одним забитим голом. Раніше повідомлялося, захисник київського «Динамо» і збірної України Денис Попов міг переїхати на Туманний Альбіон, але киян не влаштувала сума трансферу. Андрій Лунін вперше в своїй кар'єрі отримав червону картку. Сталося це в матчі 10-го туру Іспанської Ла Ліги, в якому Реал вдома переміг Барселону з рахунком 2-1. Андрій Лунін ще не зіграв жодної хвилини в цьому сезоні, проте це не завадило йому отримати першу в своїй кар'єрі червону картку. Андрій взяв участь у бійці між командами, отримавши червону картку. Воротаря вилучили за те, що він емоційно вирушив у напрямку лави суперників та прокричав футболістам Барселони: «Сідайте!». Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Суркіс відповів на питання, чи збирається «Динамо» Київ підписувати екс-гравця «Шахтаря». Минулого тижня український журналіст Сергій Тищенко повідомив, що екс-нападник «Шахтаря» і збірної України Данило Сікан може повернутися в УПЛ і перейти в «Динамо». Президент «Динамо» Ігор Суркіс відреагував на цю інформацію і спростував її, назвавши неправдивою. Кияни не планують купувати екс-гравця «Шахтаря». Відзначимо, що у поточному сезоні 24-річний Сікан провів 6 матчів, у яких забив 1 гол та віддав 1 асист, загалом зіграв лише 90 хвилин. Гравець збірної України потрапив у скандал, пов'язаний із Росією. Центральний захисник Остіна та збірної України Олександр Сваток потрапив у неприємну ситуацію. Футболіст поставив вподобання в соціальній мережі Instagram під дописом російської букмекерської компанії, де показували відомого футболіста Росії Андрія Аршавіна. Нагадаємо, раніше в подібну ситуацію потрапив захисник «Шахтаря» Юхим Конопля, який потім вибачився за свій вчинок. Стало відомо, скільки ще працюватиме Шовковський у «Динамо». Київське «Динамо» невдало стартувало в новому сезоні. Через результати команди керівництво столичного клубу розглядає можливість відставки головного тренера Олександра Шовковського. За інформацією Сергія Тищенка, клуб зіштовхнувся з проблемою, поки вони не знайшли реальної заміни наставнику. Зазначається, що до зими Шовковський точно працюватиме. Який би результат не був, у нього є час на виправлення ситуації. Якщо ж «Динамо» відпустить «Шахтар» у вільне плавання в УПЛ до зимової перерви, а також не вийде в плей-офф Ліги конференцій, то Ігор Суркіс звільнить Шовковського і призначить нового тренера взимку. Іменитий клуб готує трансфер Довбика після рішення українця піти з Роми. Український нападник римської Роми Артем Довбик привертає увагу Фенербахче. Про це повідомляє видання Бірас-Футбол. За інформацією джерела, турецький клуб готує зимовий трансфер нападника після невдалих виступів Дженка Тосуна і Юссефа Ен-Несірі. Українець став метою Фенербахче. Відзначимо, що у поточному сезоні Артем Довбик провів 9 матчів на клубному рівні у всіх турнірах, у яких він встиг відзначитися одним забитим м'ячем і однією гольовою передачею. Веб-портал Transfermarkt оцінює вартість гравця в 25 мільйонів євро. Раніше повідомлялося про те, що Артем Довбик прийняв рішення покинути Рому. Лідер «Динамо» Київ отримав травму і не зіграє проти «Шахтаря». Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський розповів про проблеми зі здоров'ям у вінгера Назара Волошина. У попередній грі проти Самсун-Спора Волошин нічого не сказав нам про дискомфорт. І коли ми вже зробили 5-ту заміну, виявилося, що в нього проблеми із задньою поверхнею стегна. На нього ми також найближчий тиждень не розраховуємо, сказав Шовковський. Нагадаємо, наступний матч «Динамо» зіграє 29 жовтня проти «Шахтаря» в рамках 1/8 фіналу Кубка України. УАФ покарало «Динамо».
Суркісу доведеться заплатити штраф. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу наклав санкції на київське «Динамо» за поведінку фанатів у матчі проти футбольного клубу «Зоря». КДК УАФ зобов'язав «Динамо Київ» сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі 60 тисяч гривень за повторне здійснення вболівальниками «Динамо Київ» скандувань нецензурного характеру. Йдеться у повідомленні КДК УАФ. Коноплянка назвав тренера УПЛ, якому Шовковський і Туран не рівня. Колишній футболіст збірної України та легенда всього українського футболу Євген Коноплянка назвав найкращого тренера в чемпіонаті України. Якщо говорити про тренерів в Україні, то тут, без сумніву, номер один для мене Руслан Петрович Ротань. Навіть думати не треба. У минулому сезоні гарно себе показав Шовковський, як би там не було зараз. Мені також імпонує Лупашко. Подобається його стиль, побудова гри від воротаря, коли команда не виносить той м'яч. Це такий певний іспанський стиль, який мені близький. Але зараз Ротань номер один, сказав легендарний Коноплянка. У Франції винесли вердикт Забарному після гри ПСЖ. Захисник французького ПСЖ та збірної України Ілля Забарний провів неоднозначний матч проти Бреста в 9-му турі Ліги 1. Французька преса зазначила, що українець на даному етапі не може витримати дуже напруженого графіка і робить дедалі більше помилок. У нинішньому сезоні Забарний провів уже 11 матчів. Після вилучення в Леверкузені в Лізі чемпіонів він знову продемонстрував певну нервозність. Зокрема, коли подарував гольовий момент на 17-й хвилині, вважає видання Le Parisien. А Жорк також нав'язав серйозну фізичну боротьбу як у повітрі, так і в ближньому бою, на яку українець не завжди міг відповісти. Забарний все більше втрачає впевненість у грі ПСЖ, написало видання Футмеркато. Схоже, у Іллі зараз не дуже яскравий період у кар'єрі. Легіонер розповів, що скоро гратиме за «Динамо Київ». Колумбійський новачок київського «Динамо» Анхель Торес незабаром повернеться на поле. Футболіст анонсував, що скоро знову гратиме за «Динамо», відновившись від травми. Гравець оприлюднив фото в Інстаграмі, де він готується до повернення в загальну групу «Динамо». Нагадаємо, колумбієць приєднався до київського клубу у травні 2025 року. Більшу частину часу лікувався від травм та встиг у цьому сезоні зіграти лише один матч. Два клуби були виключені з української прем'єр-ліги. Президент української прем'єр-ліги Євген Дикий повідомив, що два клуби – Маріуполь та Десна – не мають закріпленого місця в елітному дивізіоні, оскільки були виключені зі змагань. Загальними зборами УПЛ було ухвалено рішення про виключення ФК Десна та ФК Маріуполь зі складу учасників української прем'єр-ліги. Закріпленого місця в УПЛ за ними немає. Питання про збереження професійного статусу клубів перебуває в юрисдикції УАФ, прокоментував Дикий. Нагадаємо, після початку повномасштабного російського вторгнення Десна та Маріуполь тимчасово призупинили свої виступи в чемпіонаті України. Стадіон імені Гагаріна у Чернігові, на якому свої матчі проводила Десна, отримав серйозні пошкодження через російські обстріли. Маріуполь втратив всю інфраструктуру після окупації міста. Шовковський відправив легенду «Динамо» Андрія Ярмоленка тренуватися з командою Ю-19. Олександр Шовковський після перемоги над Кривбасом розповів про кадрові проблеми і зазначив, що Андрій Ярмоленко до цього матчу готувався з «Динамо» Ю-19, адже переніс хворобу. Ви знаєте, що в нас достатньо травмованих. Тимчик сьогодні був у заявці, але після відновлення від травми він провів лише 2,5 тренування, причому 1,5 з них – «Динамо» Ю-19. Травмовані Дубінчак, Біловар, Шапаренко. Ярмоленко тільки-но повернувся після хвороби і лише вчора тренувався з нами. А до цього працював із «Динамо» Ю-19, я відправив його в цю команду, щоб у нього була не тільки бігова робота, а й відчуття командних дій, сказав Шовковський. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.